Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Починаємо тему «Моє тіло» – «My body». Але спершу хочу запросити вас на сторінку в Instagram, яка створена спеціально для пошуку репетиторів з різних предметів, або ж, якщо ви репетитор, підписуйтесь на сторінку та залишайте ваші оголошення про ваші послуги. Активне посилання на сторінку залишу під відео. Давайте розглянемо нові слова. Hair – волосся. Head – голова. Ear – вухо. Tooth – зуб. Якщо ми хочемо сказати зуби, ми скажемо teeth. Tooth – це в нас один зуб. Teeth – багато. Далі. Tongue – язик. Neck – шия. Arm – рука, мається на увазі рука повністю. Leg – нога. Toe – палець на нозі. Foot – стопа. Якщо ми хочемо сказати стопи, ми скажемо feet. Foot – це одна стопа, feet – декілька. Далі. Knee – коліно. Finger – це в нас палець на руці. Hand – рука. Мається на увазі рука до ліктя. Shoulder – плече. Mouth – рот. Nose – ніс. Eye – око. Тепер давайте повторимо за мною. Hair – волосся. Head – голова. Ear – вухо. Tooth – зуб. Teeth – зуби. Tongue – язик. Neck – шия. Arm – рука повністю. Leg – нога повністю. Toe – палець на нозі. Foot – стопа. Feet – стопи. Knee – коліно. Finger – палець на руці. Hand – рука. Shoulder – плече. Mouth – рот. Nose – ніс. Eye – око. Повторюємо останній раз. Hair – head. Ear – tooth – багато зубів, teeth. Tongue – neck. Arm – leg. Toe – foot. Дві стопи – feet. Knee. Finger. Hand. Shoulder. Mouth. Nose.
Аї. Перше завдання. Я буду читати вам слово, а ви будете згадувати, що воно означає. Перше слово «аї». Давайте згадаємо, що це у нас таке. Аї. Правильно, це око. Наступне слово «хеа». Давайте подумаємо. «Хеа». Вірно, волосся. «Ам». Вірно, це рука. «Маус». Давайте подумаємо. «Маус». Так, це рот. «Іа». Згадуємо, що таке «іа». Так, це вухо. Дуже добре. Наступне слово «фут». Думаємо. «Фут». Так, це стопа. Добре. «Ноус». Думаємо, що таке у нас «ноус». Правильно, це ніс. «Ноус». Далі думаємо «тіс». Вірно, зуби. Далі «нек». Згадуємо «нек». Правильно, шия. Тепер давайте подивимося на наступне слово «ні». Що таке у нас «ні»? Так, це коліно, вірно. А що таке «хенд»? Думаємо «хенд». Вірно, це рука. А «лег»? Давайте згадаємо, що таке «лег». Так, це нога. Добре. Давайте ще раз повторимо слова. «Ай», «хеа», «ам», «маус», «фут», «лек», «хенд», «ні», «нек», «тіс». Nose. Наступне завдання. Дивимося на картинку. Я читаю вам слова, і ми вибираємо те слово, яке підходить картинці. Перша картинка. Head, nose, eye. Що це в нас буде? Head, nose, eye. Вірно, eye, тому що eye – це у нас око. Друга картинка. Finger, hand, leg. Finger, hand, leg. Яке ми слово виберемо? Вірно, finger. Дивимося на третю картинку. Finger, hand, nose. І ще один раз. Finger, hand, nose. Що це в нас буде? Вірно, hand. Четверта картинка. Mouse, eye, hair. Дивимося ще раз. Mouse, eye, hair. Так, вірно, це mouse. Далі. Nose, leg, head. Nose, leg, head. Що це в нас? Вірно, nose. Далі. Foot, leg, ear. Foot, leg, ear. Думаємо. Так, це foot. Добре. Hair, tooth, ear. Думаємо. Hair, tooth, ear. Так, вірно, це ear. Наступне. Hair, head, finger. Hair, head, finger. Так, це head. Дуже добре. Давайте повторимо ще раз. Око, eye.
палець на руці – finger, рука – hand, рот – mouth, ніс – nose, стопа – foot, вухо – ear, голова – head. Далі давайте знову ж таки подивимося на картинки та підберемо слово. Toe. Що таке у нас toe? Правильно, це палець на нозі. Далі knee. Давайте згадаємо, що таке knee. Так, це коліно. Дуже добре. Наступне слово tongue. Що таке tongue? Вірно, це язик. І останнє слово shoulder. Давайте подумаємо, що таке shoulder? Так, це плече. Дуже добре. Повторюємо останній раз. Toe. Knee. Tongue. Shoulder. Дуже добре. Далі давайте розглянемо, як ми утворюємо множину. Наприклад, якщо ми хочемо сказати «одна рука», ми скажемо «one arm». Давайте повторимо «одна рука» – «one arm». Добре. Але якщо у нас, наприклад, дві руки, ми скажемо «two arms». Тобто до слова «arm» ми додали літеру «s». Додаючи літеру S до іменника, ми утворюємо множину. Давайте подивимося зараз на першу картинку. Тут у нас зображений котик і написано legs та leg. Зверніть увагу, слово legs стоїть у множині, тому що в кінці слова є літера S. Це означає, що тут написано ноги. Слово leg означає одну ногу. Дивимося на котика. На малюнку зображені всі чотири ноги, або ж, як ми кажемо, лапи. Тому ми вибираємо в множині legs – ноги або ж лапи. Далі дивимося. Тут в нас люди. І люди махають руками. Підписано. Arm – arms. Що таке буде arm? Так, це одна рука, а arms, вірно, дві або більше рук. Дивимося знову на картинку, руки є, і думаємо, яке слово ми виберемо, arm чи arms. Правильно, arms. Далі дивимося на дівчинку. Дівчинка у нас стрибає на одній чи на двох ногах. Давайте подивимося, що ми виберемо – legs чи leg. Так, добре, ми виберемо leg, тому що вона стрибає на одній нозі. Далі дивимося на картинку і читаємо слова. Arms – arm. Так, руки та рука. Що ми виберемо? Вірно, arm, тому що хлопчик підіймає одну руку. Добре. Наступне завдання. Давайте розглянемо спочатку речення. These are my arms. Це мої руки. Зверніть увагу, руки тут стоять у множині. Додали літеру S. Якщо ми хочемо сказати «це мої руки у множині», то на початку речення ми будемо використовувати фразу «these are». Are ми використовуємо, коли говоримо про декілька предметів. І виходить «these are my arms» – це мої руки. Якщо ж ми говоримо про один предмет, наприклад, «my knees», «my nose», ми скажемо «this is my nose» – це «my knees». Коли ми говоримо про один предмет, ми будемо використовувати фразу «this is». Давайте ще раз повторимо. Коли багато предметів – these are, коли один – this
is. Добре, тепер давайте виконаємо вправу. Нам потрібно поставити на початку речення this is або ж this are. Дивимося на клоуна. У нас було написано my legs, мої ноги. Ніг у нас декілька, тому ми використовуємо this are. І виходить, це мої ноги. This are my legs. Далі дивимося. Знову ж таки, зображений клоун і написано my arms. My arms означає мої руки. Так, давайте подумаємо, що ми поставимо на початок. This is чи this are? Правильно, this are, тому що рук у нас декілька. This are my arms. Наступна картинка. Дивимося на картинку та читаємо. My face. Що у нас означає my face? Правильно, моє обличчя. А тепер давайте подумаємо. Обличчя у нас одне чи декілька? Вірно, обличчя одне. Що ми будемо використовувати? This is чи this are? Вірно, this is. І давайте повторимо. Це моє обличчя. This is my face. Наступне – my nose. Давайте подумаємо, що таке у нас my nose. Вірно, це мій ніс. Дивимося на малюнок. Ніс один чи декілька? Так, ніс один. Тому як ми скажемо? This is чи this are? Правильно, this is my nose. Добре. Далі my ears. Що таке в нас ears? Вірно, це вуха, мої вуха. Думаємо, що ми тут поставимо? This is чи this are? Вірно, this are. This are my ears. На цьому ми завершуємо наш урок. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео та нову інформацію. Дякую ще раз за увагу і зустрінемося в наступному відео.